Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливі події середи. Ухилянтів із Київської та Дніпропетровської областей затримали на Закарпатті. Чотирьох українців затримали прикордонники відділення Великий Бичків у ході реалізації інформації, що надійшла від оперативників загону. Двоє із затриманих приїхали на Закарпаття із Київської області, двоє з Дніпропетровської. Аби дістатися прикордоння, чоловіки винайняли таксі, проте неподалік від кордону на заваді їм стали прикордонники. Усіх чотирьох затримали та для з'ясування обставин правопорушення доставили до прикордонного підрозділу. Ще одного горе-втікача, жителя Києва, затримав прикордонний наряд відділення ДЮЛа за 30 метрів до кордону. Чоловік саме намагався подолати контрольно-слідову смугу. На всіх затриманих склали протоколи про вчинені ними адмінправопорушення. Поліцейські вибухотехніки Закарпаття продовжують розміновувати деокуповані території. У складі зведеного загону разом із колегами з інших областей України поліцейські вибухотехніки нашої області працюють над знешкодженням небезпечних предметів на звільнених від окупантів територіях держави. Останнім часом фахівці працювали над обстеженням та розміновуванням особливої території – зони відчуження навколо Чорнобильської атомної електростанції та інших населених пунктів Київщини. Зараз їхня робота зосереджена на Харківщині. Працювали ми з самого ранку до пізнього вечора, поки дозволяли обставини. Тільки за спиною закарпатських вибухотехніків сотні гектарів розмінованої землі. Загалом наша діяльність полягає за трьома напрямками. По-перше, треба виявити вибухонебезпечний пристрій. По-друге, його треба вилучити і транспортувати на підривні майданчики. Після чого його треба знищити. І це все треба робити надзвичайно акуратно та обережно, щоб не привело до негативних наслідків. Якщо говорити про озброєння, яке залишає за собою ворог, то це боєприпаси сучасні та часів Великої Вітчизняної війни, які можна назвати вже раритетом. Треба знати, як з ними працювати. Перед вибухотехніками складні і надзвичайно важливі завдання. Від якості їх виконання залежить, наскільки швидко відновлюватиметься функціонування всіх сфер життя та повноцінна робота всієї інфраструктури регіону. Працюючи командно та злагоджено, вони не мають права на помилку. Кожен із них пам'ятає, що повинен діяти максимально уважно, наперед прораховуючи імовірні пастки ворога. Зброя, наркотики, тютюн, бурштин та чимало інших незаконних товарів. Їх чи не щодня виявляють працівники закарпатської митниці на КПП «Ужгород-Вантажний». Туди з початку року зафіксували 786 порушень митних правил. На варті безпеки, окрім митників, діють і кінологічні команди. На рахунку чотирилапих сотні випадків виявленої контрабанди, яку порушники ховають у найнеочікуваніших місцях. Діє також скануюча система, куди приймуть вантажівки для перевірки, якщо на пункті пропуску спрацьовує система ризиків. Активному та непосидючому спанієлю на кличку Дені всього 4 роки. Він служить закарпатській митниці і навчений виявляти наркотики та тютюн. Митники переконують, головне – бажання до гри. Тоді Дені старанно шукатиме заборонені товари. А якщо собака нічого не виявив, можна бути спокійним. Позаяк контрабанди в автівці немає. Спрацьовує ризик. Ми тоді задіємо, або якщо якісь не характерні перевезення, вантаж не так загружено. І тому, або якщо після рентгена теж якісь ризикові області у вантажі, тоді ми залучаємо собачку. З таких показників затримань у нас є 3 роки тому він знайшов понад 30 кілограм героїна. Це таке, що вагоме. А так сигарети в нього весь час є. Якщо ж спрацьовує автоматична система управління ризиками, або ж у водія не в порядку документація на товар, який знаходиться у авто, він обов'язково прямує до відділу мобільних скануючих систем. На КПП «Ужгород-Вантажний» за добу сканують більше сотні вантажівок. Процедура нескладна, позаяк триває всього до 5 хвилин. А система відрізняє метал від органіки, виявляє тютюн, наркотики та інші заборонені речовини. Водій віддає документи оператору, ззаді операторська, і заїжджає, залишає там машину. Нікого в машині супроводжуючих не має бути, не має там залишатися. Всі виходять сюди, і далі починається вже сама робота. Автоматично включається сповіщення,
що обережно, вхід заборонено, ніхто туди не заходить. Починає працювати сам оператор. Включає систему, там є теж звукові сигнали. 786 протоколів про порушення митних правил на суму майже 115 мільйонів гривень виявили тут із початку року. Найчастіше контрабанду приховують у транспортних засобах та валізах, а також вказують неправдиві дані щодо кількості товару. Основними предметами порушення митних правил виступали транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, промислові товари, валюта, дорогоцінні товари. Також були серед них і наркотичні та психотропні речовини, а також зброя та боєприпаси. У всіх цих випадках митниця здійснює провадження та приймає рішення в залежності від того, який орган розглядає або приймає сама самостійне рішення, або запроваджується протокол і направляється на розгляд до суду, де суд виносить рішення згідно санкцій відповідної статті. Порівняно з минулим роком кількість порушень на держкордоні України зменшилася. Серед нетипових товарів, які намагаються незаконно перевезти через держрубіж, поставки гуманітарної допомоги. 7 таких порушень зафіксували митники і склали відповідні протоколи. 21-річний закарпатець напав на двох чоловіків та вдарив ножем. Вчора близько 22-ї години до поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію двох жителів Мукачівського району з ножовими пораненнями. Для встановлення обставин, за яких чоловіки отримали дані травми, поліцейські провели ряд заходів. У результаті встановили, що тілесні ушкодження потерпілим наніс 21-річний житель села Зняцево. Інцидент трапився пізно ввечері в селі Червеньово. Фігурант ножем вдарив 18-річного хлопця та 32-річного чоловіка. Оперативники швидко розшукали і затримали фігуранта. Окрім цього, слідчі вилучили ніж, який є знаряддям вчинення злочину. За цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження і за скоєне підозрюваному загрожує до 7 років ув'язнення. На Закарпатті затримали водія хабарника. В обласному центрі Закарпаття затримали водія, який був обмежений у праві керування автомобілем. За словами правоохоронців, подія трапилася на перехресті проспекту Свободи і вулиці Капушанської. Близько 9-ї години інспектори зупинили автомобіль «Опель» за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що водій тимчасово обмежений у праві керування автомобілем від березня 2020 року постановою Ужгородського міського відділу Державної виконавчої служби Південно-Західного управління Міністерства юстиції. Після цього Керманич почав пропонувати інспекторам неправомірну вигоду, щоб уникнути відповідальності. Патрульні відмовили йому і попередили про кримінальну відповідальність, але чоловік продовжував стояти на своєму і намагався передати інспекторам готівку. Охоронці порядку склали відповідні адміністративні матеріали на чоловіка та викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Вибили двері, але було запізно. В області загинув чоловік. Трагічна подія трапилася на Ужгородщині. В селі Вишка під час пожежі загинув 61-річний чоловік, який самотньо жив у будинку. Місцева жителька йшла на роботу, коли побачила дим із вікон оселі та одразу ж кинулася будити сусідів. Разом вони вибили двері до помешкання, однак було вже запізно. На ліжку люди виявили тіло власника. Тим часом рятувальники з Великого Березного, що прибули на місце за викликом, за годину ліквідували загорання. Вогонь пошкодив кімнату на площі 16 квадратних метрів та знищив домашнє майно, яке знаходилося всередині. У Мукачеві ремонтують вулицю графа фон Шенборна. Після нашого відеоматеріалу про величезні ями і обурених водіїв, який був в ефірі 22 вересня, реакція дорожників не забарилася. Як нами обіцяли, дорожники «Укравтодору» за цей жахливий шматок автошляху таки візьмуться. Дорога знаходиться на утриманні служби автомобільних доріг в Закарпатській області. Це відрізок протяжністю в понад 100 метрів. За сприятливих умов протягом тижня роботи планують завершити. Батьки новонароджених можуть скористатися комплексною послугою «Є-малятко» у 18 ЦНАПах Закарпаття. Про це інформує заступник очільника області Олександр Пацкан. Державний сервіс дозволяє отримати 10 послуг за одним зверненням без необхідності відвідування купи установ. Подати заяву, окрім порталу «Дія», можна також офлайн у ЦНАПі. Консультанти допоможуть зробити це швидко та зручно.
Мукачівський замок – паланок на сторінках нової презентованої книги. У лицарській залі історичного музею його науковий співробітник Олександр Цільо представив загалу своє нове творіння чотирма мовами і скрапленнями русинської для автентичності. Це книга історичних нарисів про місто, замок та його історичних власників. Мукачівський замок-паланок на сторінках сучасної книги. У лицарській залі Мукачівського історичного музею його науковий співробітник Олександр Цільо представив загалу своє нове творіння чотирма мовами і скрапленнями русинської для автентичності. В першу чергу я хочу привітати Олександра Івановича з тим, що книга все ж таки вийшла, це його дитя, над якою він працював рік, ми працювали рік у видавництві. Це була дуже кропітка, серйозна робота, пошуки в архівних матеріалів, пошуки фотографій. Це дуже цікаве укладання, яке стане корисне для широкої аудиторії. Дуже просто укладена книга, але дуже цікава. Тут затронуті всі сегменти історії, давньої історії і Мукачева, і Мукачевського замку. Завдання видавця, як правильно ви сказали, зробити книгу сучасною на час, щоб вона мала презентаційний вигляд, подарунковий. Головна складність підготовки книги була в тому, що більшість достовірних джерел, звідки пан Олександр черпав інформацію, тільки іноземною мовою. Тож попрацювати було над чим. На сторінках відомості про Мукачево, замок та його відомих власників. Ілюстрована книга старовинними гравюрами та світлинами. Вона потрібна, тому що, ну, як вам сказати, люди вже голодні тої інформації про історію, зокрема про місто Мукачево в першу чергу, про замок. От ідеш, у книгарнях майже відсутня література про наше місто, історію його. Ну, а що стосується книги, це судити не мені зараз. Я свою справу зробив, а решту буде вирішувати читач. Вивченню Мукачева та замку Паланку Олександр Цільо присвятив більшу частину свого життя. На презентацію цікавої книги завітали представники видавництва, міської влади, музеєзнавці і туризмознавці, а також екскурсоводи та інші шанувальники історії. Вона настільки ошатна, вона настільки гарна, естетично оформлена, що їй хотілося кожну сторіночку гладити. Може, це через те, що вона із ламінованого паперу. Вона настільки приємна, вона настільки яскрава. Саме ця тема замку Паланку, вона є, як, напевно, одна з таких центральних тем, бо вона поєднує наш побут, наше життя. Я дуже цікавлюся історією, в принципі, і світовою, і історією Закарпаття. Теж мені дуже це цікаво. Тому так, мені дуже і книжка, і презентація сподобалися. Загалом книга вийшла невеликим тиражем у 200 екземплярів у видавництві Олександра Гаркуші. Саме тому, перш за все, її поширять по міських та шкільних бібліотеках серед спеціалістів та екскурсоводів. Олександр Іванович дуже скрупульозно ставився до цієї роботи. У нас навіть виникали такі суперечки під час роботи, але ми їх знаходили спосіб владнати це, і ви бачите результат. Невелика кількість екземплярів книги буде доступна для купівлі. Частина виручених з продажу коштів буде направлена на підтримку осиротілих від війни дітей. У планах автора робота над історією міста в період Чехословаччини. Наразі ж пан Олександр сподівається, книга знайде свого читача та після війни буде потреба у її перевиданні. Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу, хороших новин і вдалого завершення тижня. До зустрічі!